Добрий вечір. Картина дня. Спільний інформаційно-підсумковий проект Радіо Київ, телеканалу Київ. Знову в ефірі. І мене звати Сергій Неретін. І завжди у цій порі ми, так би мовити, підбиваємо підсумки. Змальовуємо картину дня. І роблю я це не сам. Сьогодні є брат Капранов. В даний момент це Дмитро Капранов. Я його дуже вітаю. Вчергово в цій студії. І давай, знаєш, що ми почнемо? Ну, я сьогодні от цю новину вже пережовував з різних боків. Як не крути, хотів спочатку не зачіпати її, так чи інакше, вона присутня в інформаційному просторі України. Це вбивство доньки Олександра Дугіна, Дарії. В принципі, в нього нічого такого немає. Ну, вбили доньку відомого російського пропагандиста, який навіть в цій війні там формальну участь не бере. Хоча от всі його антиукраїнські погляди, вони вже давно відомі. І, в принципі, навіть його постать то не дуже й то й поширена. І взагалі є підозра, що українці не знають, хто такий цей Олександр Дугін. Да? Там єдине, що фотографія цього радника Офісу Президента Арестовича свого часу гуляла в інтернеті, де він сидить поруч з цим Дугіним. Там, здається, ще в 90-х чи на початку 2000-х там лідер братства, нинішнього братства Дмитро Корчинський, Арестович, Дугін. Це межа 2000-х. Да. От, власне, все, що ми знаємо про цього Дугіна. Да? Але сьогоднішній день, ну, вбили вчора, власне, в Москві, сьогоднішній день привніс нову звістку, виявляється, за цим всім стоять, хто б ми думали, українці. Так. Ну, я, відверто кажучи, ще вчора подумав, чи пришиють цю версію, чи з'явиться вона, чи ні, тому що де Москва, де ми, нам тут на фронті роботи вистачає. Є, так би мовити, інформація про диверсії в Криму, що буцімто це українські розвідники діють. Дай Боже, якщо це діють українські розвідники, а не якісь там чудодійні далекобійні ракети, я просто знімаю чепчик. Яка різниця, як, да? Але в Москві, причому це там не Путін, не Шойгу, там, не якісь там посадовці, а донька якогось пропагандиста. Да? І от сьогодні я просто, значить, зацитую коротко. ФСБ повідомило, що встановлено, що злочин підготовлено і вчинено українськими спецслужбами. Угу. Навіть є виконавець, громадянка України Вовк Наталія Павлівна, ось яка прибула до Росії 23 липня, там разом з донькою своєю і так далі. І, значить, вони орендували квартиру в Москві. Ну, я так бачу, власне, як російські спецслужби тут діють, то вони приміряють це на українців. Да? Орендували, потім у підсумку орендували квартиру в Москві у будинку, де проживала загибла. Да? Ну, і в повідомленні стверджується, що для спостереження за журналісткою, а ця донька цього Дугіна була начебто журналісткою, українка використала авто «Міні Купер». Значить, використовувалося спочатку при в'їзді до Росії номери так званої ДНР. У Москві вже були казахстанські номери, а при виїзді – українські. Ну, ну да. Інакше ж ніяк не притягнути, що це українка. Да? Ну і, власне, от така от карколомна історія. Ще там приплили Полк Азов, ну Полк Азов вже дав відповідь про те, що ми до цього жодним боком не причетні. А вона хоч виїхалася, терористка Наталія, як я, Вовк? Можна я зустрічне питання задам? А вона хоч була? Ні, ну за версією, просто цікаво, що вони плетуть. Ну, давайте почнемо з початків. Вбита, ну, за одною з версій, була, ну, не випадково, а там повинен був бути саме папочка, ага, який пересів випадково в іншу машину, ну, або поїхав в іншому напрямку, і, відповідно, це на нього готувався замах, а не на неї. Секундочку. Ну, це те, що ми знаємо, перепрошую, це те, що ми знаємо з офіційних повідомлень. Так. Все. Тобто те, що нам розказали, що, ну, це хоч якось вибудовується якась логіка. По-друге, я особисто бачив її ефір на якомусь шоу з російських, дуже антиукраїнський і дуже так пропагандистському стилі, дуже впевнений, який показував, що не перший раз ці губки такі слова вимовляють. Тобто там уже амбішур заточений, як у Скабєвої, під брехню. Тобто це все-таки був професійний боєць інформаційного фронту, інформаційної агресії. А професійним бійцям, як би, треба розуміти, що це штука ризикована і може прилетіти. І от прилетіло. Я вже не знаю, яка там у них, ну, як це у Куркова,
географія вистріла, да? Тобто, насправді, хто їх там замовив, понятно, що без ФСБ не обійшлося, тому що, ну, у них же монополія права, монополія в державі на насильство. Якби щоб тероризм, то тільки ФСБ. Нікому більше не дозволяють, бо це все тероризм. А от коли ФСБ береться, то все нормально проходить. От. Тому з якихось причин її або його, там, ну, її не знаю. Я знов-таки не володію інформацією, кому вона могла перейти дорогу, чи що, чим вона там володіла. На нього більше версій, більше варіантів, все-таки він давно в оберті, і явно у нього кровничків там є. Тому що кровники в московських реаліях часто, кровні вороги, мається на увазі, часто застосовують методи запросити кілера з ФСБ і, відповідно, розібратися з своїм противником. От, тому нормальне московське життя. От вони всі говорять 90-ті, Путін нас вивів з лихих 90-тих, значить, тепер, слава Богу, не 90-ті? 90-ті. Ріднесенькі, 90-ті. Це була улюблена гра 90-х, тероризм і залякування людей. І отакі публічні підриви – це практика 90-х. Тоді кожен бізнесмен так чи інакше виходив з цим охоронцем, який до дна машини, ну так, на палці дзеркало, і він його до дна машини розглядав чи не підклав чого. Це була абсолютно звичайна практика. Тобто вітаємо Москву, Путін з 90-х взяв в 90-ті і перемістив. І зараз буде економічна криза, і все це, і вибухи, і тероризм. Ну, тільки тепер треба буде вибирати кришу між управліннями ФСБ. Таким-то чи таким. А далі? Ласкаво просимо бурхливі 90-ті. Для України це плюс? Те, що в Росії... Будь-яка деградація Росії плюс для України, безумовно. Ну, а скільки Росія деградує владно, то риба ж гниє з голови, але коли вже до всього решти доходить, от якраз той момент, коли гнила з голови риба, розповсюдила цю гниль по всьому тілу, і суспільство підірвалося і сказало: а, так тепер так це робиться? Давайте. Тобто ми будемо бачити з вами, будемо бачити вибухи, будемо бачити теракти, будемо бачити криваві розборки між собою. Ну, єдине, що за кожним таким випадком ми вже не будемо гадати, хто б це міг. Ми тільки можемо гадати, хто б це міг замовити, а виконавця, ні, там, Лубянка. Універсальний виконавець королевських бажань. Я пропоную взагалі, якщо щось стається в Росії, в Москві, одразу хай це будуть українці. Все погано, що стається з росіянами, ну, да, да, нехай да, це ну, будуть українці. Знаєте, як совки було, як мент десь загине на зонах чиферят. От радості, значить, так і з України буде. Тільки мені чиферів, ну, відповідно, якесь там, ну, у нас люблять свято, у нас який там день якось там недавно був, влада встановила. Чого-то там день? Ну, день державності. Да, день державності, здається. Ну, що-то, щось таке, да. А то хай кожен день буде святом в зв'язку з якимось терактом в сусідній, сопредільній Росії. До іншої трішки теми хотілося б перейти. От сьогодні секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що влада не попередила громадян України про плани Росії розпочати повномасштабне вторгнення, поза як просто не було відомо, коли воно точно розпочнеться. Чи напередодні Нового року, чи з 10 по 15 січня, чи 24 лютого, чи 25. Про це він розповів під час інтерв'ю виданню «Бабель». Ось, і він сказав, що всі його діти і онуки, ніхто не був попереджений, ніхто не знав, він нікому не сказав, що буде війна. Ось, всі вони лишилися тут, в Україні. Ось, і, власне, ну, власне, от така от історія. І в цьому контексті я би ще хотів би побіжно згадати минулий тиждень, коли американське видання Washington Post опублікувало теж величезний матеріал, в якому теж говорило про те, що там Зеленському дали слово. І президент України сказав, що він не міг попередити українців, тому що він теж підозрював, що буде війна, але от у підсумку був би хаос, і невідомо, чи протрималась би Україна, і чи і витрачалось би там близько 7 мільярдів гривень на місяць, це би підкосило. Витрачалося, я би не отримав. Тобто таке враження, що він отримав, це теж враховував. Тобто це явка з повинною виходить, формулювання. Я не сказав, то інакше би я не отримав.
значить, отримав, не сказав і отримав. Що отримав? Давай, пиши слідчому, відповідно, що ти там отримав за те, щоб не сказати. Формулювання дуже криві, скажу чесно. Я пропоную владі зібратися за таким приблизно круглим столом, як у нас з тобою, і домовитись, яку версію ми несемо в маси. Бо з початку 24 лютого я вже мінімум чув, ну, три, здається, версії. Мінімум. Так це ж саме цим і це є. Закидати версіями різноплановими, різнобокими, і щоб зовсім все потонуло в цьому. Це називається інформаційний шлак. І от цей метод закидування фальшивими інформаційними повідомленнями проблеми, поки вона не припиняє тебе хвилювати. От. Це психотерапія така групова. Але щодо Данилова, це мені дуже подобається. Оця версія мені дуже подобається. Я навіть дружині не сказав, що нападуть. Я навіть дружині, та от так як секретно якось, навіть дружині не сказав, що нападуть. І в результаті всі залишилося. Ну, якщо не залишилося, то таке діло, це вже. Версія насправді, ну, я навіть не знаю, як її назвати, кумедною, ну, якось язик не повертається. Так воно ж не версія, воно просто базар. Тому що... Якби ми знали, коли точно нападе, ми би тоді... До години, так? Да? А так ми... Але вона дуже добре корелює, знаєте, з чим? З тим, що Зеленський верз у відповідь на американське попередження. А він казав, давай подробності. А вони кажуть, ми не скажемо, бо нас джерела попаляться. Він каже, ну так ви не говорите, ну так що? Значить, не буде нападу і все. А тоді ми і не готуємося, раз ви не говорите, а що мені? Скажіть точно все, конкретно, що там, коли. Вони кажуть, ми не знаємо, ми не скажемо. Все, і я не готуюсь. Тобто, воно дуже добре корелює з цим. Тобто Данилов явно читав цю статтю в Washington Post. От, цей пост в Washington Post. І молодець зорієнтувався. Так, да, до речі, прогиб зарахований. Це якраз в річищі не було точних даних. Це мені дуже цікаво, не було точних даних, їх попередили. Ну, в кінці, правда, попередили, що... попередили. Вся країна з цікавістю спостерігала за тим, як групуються війська на території Білорусі, на наших північних кордонах по краю, значить, Чорнобильської зони. Всі бачили. І ніхто не знав, що нападуть за світ, розумієте? Не готові. Вони пройшли як ніж в масло, а ми не готові. І всі спостерігали. Ну, то в мене теж найбільше виникає питання з цього приводу. Ну, окей, влада, наприклад, знала, не хотіла травмувати громадян. Давай повіримо. О, це те, що я хотів сказати. Що давай спробуємо підтримати цю логіку. Влада знає, да? Не хоче, щоб громадяни здіймали паніку, що, в принципі, досить логічно. Да? Але якщо ти знаєш мінімум, там, починаючи з жовтня, з кінця жовтня, це листопад, грудень, січень, тобто є 3 місяці. І якщо тобі американці кажуть, що умовно, а вони ж казали у січні, що напад, ймовірно, відбудеться, вони будуть пробувати взяти Київ. Ну як взяти Київ? Ну тільки з території Білорусі або там біля Чернігова можна зайти, що, власне, і сталося. І звідти, ну, з обох боків йшли їхні війська. Да? Тобто то ти маєш посилити просто цей напрямок. А вони 24 лютого вже бомбили госпіталь і висаджували там десант. А отут ти не правий. Тому що дивись, уяви собі, що війська раптово пересуваються і починають будувати укріплення на цій лінії. Ну просто висуваються туди. У військових є родичі? Є. Вони знають, що раптово щось сталося. Піднімається паніка. Всі довідуються, і я не отримую 7,5 мільярдів. Тобто це треба заховати, перш за все, від військових. Тому що від них розповсюється інформація, і я не отримую 7,5 мільярдів. Мало того. Аеропорти були переповнені людьми, які відлітали там останні 2-3 тижні перед вторгненням. Тобто хтось таки знав. Або чуйка працювала, або ще якось. І причому відлітали не такі, як ти і я. Розумієш? Відлітали ті батальйон Монако. Ну, це погано. Значить, не треба було говорити не тільки військовим. Не треба було говорити СБУ, не треба було говорити ГУРу. А якби от люди, наприклад, сидить, бачить людина, що міст замінований, і їй тривожно.
А ти підходиш, кажеш, ти, напевно, боїшся, що шашликів не буде. Напевно, ти боїшся, що все буде погано. А от дивись, Вася, розмінуй мост, будь ласка. Вася починає розміновувати, людина каже, боже, так все буде хорошо, і шашлики будуть, і буде весняні ці вилазки на природу, і так далі. Тобто це тонкий дуже замисел, ми його просто недооцінюємо. Да. І одяг, і своїй дружині не сказав, звісно, це все в комплексі. Мало хто вже пам'ятає про те, що Данілов кілька місяців тому сказав, що власне він ходив, починаючи з кінця жовтня. І цим попереджав. Далі. А от він, до речі, тут. З ним треба поговорити. Що ж, як же, домовилися, що навіть військовий не треба, і гур не треба, а ти ходиш, як, розумієш, обідранець. В такому одязі, що всі тривожаться. Всі кажуть, а чи не означається, що 24 лютого ровно в 4 часа будуть Київ бомбити? Такий одяг. А? Палив ситуацію, розумієш? Єдності не вистачило в команді. Давай намагатися читати між рядків. От міністр закордонних справ Ірландії Саймон Ковні оголосив про відновлення роботи ірландського посольства у Києві. Тобто, я можу з високою імовірністю стверджувати, що якщо вже навіть і ірландці повертаються до Києва, значить, ну, Київ, ну, це нездолана фортеця. А чому ірландці такі? Останні, що? Останні, так. Да. Вже всі повернулися, ірландці тепер додумались. Почали з ірландцями. Ні, ну направду ж такі от повідомлення, вони ж говорять про те, що ну, якщо працівники посольств повертаються, то в принципі всі розуміють, що Київ захищений. Ну так. Так. І логічно. Я сподіваюся, що всі ці повідомлення, які зараз йдуть про те, що готуються, я до цього веду, так. Готуються атаки, вони якраз розіб'ються об те, що Київ захищений. Хоча, чесно сказати, для килимових бомбометань або обстрілів із градів у них можливості нема щодо Києва, щодо Харкова, на жаль, є. От, і тому там вони це роблять. А те, що очікується на Київ, то я так розумію, це будуть крилаті ракети в стилі. Коли біля на Глибочицьке це підривалося. Біля Глибочицька. Ну там от на вбудову в Львівській. Я зрозумів, да. Ну там же ж в дитячий садок долбано. Поруч зі стратегічним об'єктом начебто. Ну, начебто да, але чи вони бомбили той цивільний будинок? Ну, звичайно, просто вони на криво. Да, криводульні, вони трошки. Я просто ту ракету бачив, як вона летить, я думаю, не попаде, точно не попало. Криво вона летіла, як п'яно. Ну, знаєш, нам від того не холодно, нам від того не легше, розумієш? Не легше, тому, що не, вони не криво легше, летять, вони так чи інакше зачіпають когось. Я вже чув цю відмазку від російських пропагандонів. Там Венедіктов є такий, вважається ліберальним журналістом. Да, він казав, що це треба досліджувати, як літають російські ракети. Якщо там був умисел, наприклад, це одна історія, це тягне на злочин. На воєнний злочин. Якщо умислу не було, тобто ракета літає незрозуміло як, може приземлитися не в точці А, куди її задано летіти, а в точці взагалі навколо точки А, там будь-який, да? То це вже не умисел, це вже не тягне на воєнний злочин. Але нам від цього. Це взагалі є така абстрактна теорія, правомірна ціль, неправомірна ціль, що всі військові не можуть знаходитися в цивільних будинках, а повинні жити в наметах, ковпати окопи собі, і склади треба розміщати не там, де ти можеш розмістити, а окремо, так, щоб якщо їх бомблять, нічого не постраждало, і так далі, і тому подібне. От, і це абсолютно абстрактна теорія, яка не враховує реалії війни. Єдине, що хочу сказати, що коли людина застосовує зброю в цій логіці, в той, якій вони, то вона повинна уявляти собі її точність. Тобто ти можеш собі уявити, куди ти попадеш, у тебе ж є цей, характеристики відповідні. Да? От. І тому ти повинен розуміти, якщо так стерильно, то чи доцільно стріляти, чи ущерб не буде надто маленький в військовому стані, надто великий. Ну, грубо кажучи, побачили військового на вокзалі, долбанули по вокзалу ракети. Один військовий був, але його вбили, все правомірно. Так, ну, бо так це не працює.
Тобто обов'язково всі ці характеристики, і точність, і потужність, і чи не надмірним є шкода завдана, вони теж розглядаються, ну, потім в судах. Але в суди трапляють ті, хто програв. Тому для початку треба в будь-який спосіб примусити їх програти. А потім казуїстика, це вже можна займатися і говорити, були ці військові злочини такі чи такі. От, тому що розказують, що в Бучі було інсценування і проще, значить, паскудство вони будуть. І це надто тонко Венедіктов хоче грати так от. Надто тонко. Це треба окремо досліджувати. Там докази зґвалтувань масових убивств і мародерства. Може, там умислу не було, так? Да? За логікою Венедіктова. Якось воно само по собі так сталося. Ну, та, там було... Жертва спровокувала, можна ще й такі версії сказати. Маячня це все, як на мене. А ще одну тему хотілося б обговорити. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний сьогодні заявив, що у війні з Росією загинуло майже 9 тисяч українських героїв. Ось, от я, це дуже рідкісний випадок, це не вперше повідомляється цифра, але дуже рідко. От я, от, відверто кажучи, навіть не пам'ятаю, коли в останній раз нам говорили про те, скільки українців загинуло. Чи варто взагалі повідомляти, які ми несемо втрати? От твоя точка. Ну... Так, як зараз повідомляють, це краще, ніж повідомляли, як повідомляли раніше, що у нас в середньому гине по 1000 українців на день. Отака була заява. Ну, я чув колись по 160. Ну, по 160, по 1000 було, по 600 було. І от такі заяви – це злочин. А щодо загальної цифри загиблих, ну, для того, щоб приміряти масштаб і зрозуміти, ну, грубо кажучи, що протиставляється 45 тисячам, от, то це от один до п'ятьох, да, виходить. Ну, це якщо вірити логіці підрахунку нашого ж генштабу. Ну, наш генштаб своїх рахує краще, ніж чужих. Чужих наш генштаб рахує так, як доповіли, а свої це все-таки... Ти знаєш, це ж теж велика така от... Ні, ну це ж солдати так розуміють, це Залужний про військові службовці, так, да. То, а вони ж ті на обліку. Так чи інакше їх якось призивали, десь їхня особова справа лежить. От, і навіть якщо він сирота і ніхто про нього нічого не знає і не має друзів, то десь мамаженця лежить. Тому своїх вони рахують краще. Точно, ну, з точністю до пропалих безвісті, з точністю до, ну, засвідчення загибелі самого факту, тому що. От, але так, ну, мене ця цифра, чесно сказати, заспокоїла. От я її почув і думаю, ага, значить все-таки не один до одного, як боявся. Тому що... Взагалі ми пройшли цю школу з 14-го року, коли, пам'ятаєш, рахунок футбольний видавали. Сьогодні наші втрати такі-то, їхні такі-то. І ти як футболіст кажеш, ага, їхніх більше. Класно там сьогодні. Сьогодні рівне, так, плохо. От, ту школу ми пройшли, то для нас сьогоднішня інформація, вона вже, ну, гуманніше виходить, ніж там. Там взагалі жорстко було по-спортивному, так. А тут уже все-таки так, загальні цифри теж корелюють так з уявленнями. Ми все-таки в обороні були, да? Ми все-таки по танках там, по... ну, коли ви бачите красивий спалах танка, то ви повинні розуміти, що там екіпаж. І що, грубо кажучи, оці от 2000 з гаком танків, то там, ну так, можна множити на три і казати, що це стільки танкістів гарантовано. Знаєш, про що почнемо зараз говорити? От, власне, поки тривав наш ефір, надійшла новина, що вже... Ні, давай я спочатку. Напередодні Дня Незалежності України Мінкульт разом із агенцією «Банда» вирішили покреативити і розробили новий жест привітання до свята. Там я навіть не буду відтворювати, він там, як виявилося, означає навіть там сексуальні жести, але от це от є 5 пальців, якщо певним чином скрутити 2, то вийде тризуб. Я знаю класичну версію тризуба, це що вона прийшла з часів набуття відновлення незалежності, ну, так, та Чорнобіл, власне, покійний В'ячеслав, ну, Максимович ходив, отак от показував. Потім офіційний герб партії «Свобода», там так само цей тризуб. Чомусь раптом Мінкульту захотілося погратися, покреативити спільно з агенцією «Банда», яка
свого часу, до речі, прославилась тим, що вигадала оцей слоган. Ну, не вона вигадала, Ukraine Now, тобто Україна вже зараз. І там так само порівнювали айдентику цього, візуальну цього слогану, порівнювали з айдентикою відомого порно-ресурсу. Та? Ну, от чомусь ця сама агенція теж має тепер стосунок до цієї безглуздої акції, яку вже сам Мінкульт, от поки ми, поки тривав наш ефір, він сам сказав, що, в принципі, да, погоджується, все це повна маячня, умовно кажучи, повертаємося до класичного тризуба. Да? Я не знаю, як це коментувати, окрім того, що чим би Олександр Владиславович, це керівник Міністерства культури та інформаційної політики Олександр Владиславович Ткаченко, чим би він не займався, завжди виходить якась лажа. Ну, це щодо про що вони пальцями гралися, розумієш? Да? Так. Чим ще могли погратися? Ну, от, так, да, це ще гуманно, тому що якщо у них асоціація, це могли бути не пальці. Це могло бути щось більш таке креативне. Це ж покоління молоде, у них же ж порнхаб в душі, вони ж виросли на цій Грей, цій Саші і формувалися відповідному. Тому вони Боже, могли... пане Дмитро, звідки ви обізнані про Сашу? У мене діти, молоде покоління. От. Тому, по-перше, треба подякувати, що, як це в тому анекдоті, що якби не був хлопчиком, то взагалі не було б чим гратися. Так от, слава Богу, вони відійшли від цієї ідентики і на тому подякувати. Вистачило кілька годин обурення в соцмережах? Ну, слава Богу, що зворотній зв'язок є. Але оце от, відверта демонстрація, що тобі нехер ділать в такій ситуації. От це от то, що вони вміють. Вони ж там ходять і, от, напевно, що ще такого чудіть? Яке би відео ще зняти? Що ми сидимо, від нас немає інформпосилів? А давай-ка ми обосрюємося. Ну, обосралися. Я нагадаю свіжий приклад, як вони, як ти кажеш, вступили в субстанцію. Да? От, власне, Мінкульт, знову ж таки, вустами свого очільника, ініціював опитування про те, що робити з батьківщиною матір, да? З цим. Щитом, там зображений досі герб Радянського Союзу, вони вирішили ініціювати опитування, хоча, ну там, що робити з цим гербом, там, чи залишити щит чистим, чи тризубець туди, чи зняти взагалі, ну коротше кажучи, да? Є закон про декомунізацію, який, в принципі, ну не вимагає ніяких опитувань проводити. Але знову ж таки, як ти кажеш, імітація бурхливої діяльності, да, давайте, понад усе. Да, давайте поговоримо про виконання закону. А чого ж не обговорити? Треба виконувати закон чи ні? От треба дотримуватися, от давай поговоримо. От треба дотримуватися правил дорожнього руху чи ні? Ну, дискусійне питання. Дискусійне, да. Давайте про це поговоримо. Давайте опитування проведемо, давайте заміри зробимо соціологічні, опублікуємо, спочатку анонсуємо, потім підведемо підсумки. У нас буде 5 дій. Будь ласка. Чи треба виконувати закон про декомунізацію? Давайте поговоримо. І так далі. Тобто це такий метод... як це? Надування інформації, надування інформаційних дій. Пальці складаємо, потім про виконання закону опитуємо, потім іще що-небудь. І таким чином нікому не сумно. Всі веселяться, всі дивляться, всі так, ну, в хорошій інформаційній формі. І головне, ти чекаєш, що вони ще викинуть. Тому що, як кажуть французи, дурні створені для того, щоб нас розважати. От вони і розважають. Це їхня робота. Тут все було б добре, якби не один момент. Тут я просто маю деякі дані відносно того, що там рідний Мінкульт міг би, наприклад, там від 24 лютого діяти ефективніше стосовно там евакуації, наприклад, культурних цінностей з тих регіонів, які потім стали. Ну вони ж не знали, коли точно з Мелітополя вкрадуть скіфське золото. Це через Данілова все. Звісно, ну він говорить, ну ребята, ну. Коли точно золото? Коли точно музей Куінджі розбомблять? Ну, не можеш вивезти музей Куінджі, якщо ти не знаєш, коли точно його розграбують. Ну, як ти його вивезеш? Так, за цією логікою не можна захиститися від злочинця, який тебе раптово грабує в під'їзді. Звісно, бо ж ти точно не знаєш, коли він буде грабувати. А якби знав? Ну, тоді треба подумати. Тоді я не знаю. Що, як бути, коли... Не знаєш, Данило розказав, слава Богу, я знаю. То не знаєш точно і сиди. Ну,
Ткаченко не знав точно, тому і музей Марії Примаченко там, і все це. І не з тим числа. От. Да, він не знав. Да. Ні, там ще біда велика, що зараз, ти прекрасно знаєш, фактично припинено фінансування культурної активності взагалі як такої. От. І професіонали від культури сьогодні вимушені, я не знаю, як вони виживають, особливо кіно, особливо ці дорогі мистецтва. А всі гроші з Українського культурного фонду були просто забрані і все. І культура залишилася без способів виживання, хоча вона до того була без способів, але вже зробили. Так уже експлуатуйте, хай виживає, добре, зорієнтуйте її більше, ну, на військові потреби. Але що приписують Черчиллю, що якщо ми не будемо фінансувати культуру, то за що ми воюємо? Так воно і є. А у вас що, нема культурних потреб переселенців? А у вас що, з'явилися курси нормальної української мови для переселенців? Є десь. Я щось не помітив. Щоб отак, от всі ображаються, що переселенці, значить, розмовляють російською мовою на Західній Україні. А ви курси організували державним коштом? А це що, Мінкульт має робити? Чи я ставлю ті питання, після яких є відповідь, ну, тоді, а що тоді Мінкульт взагалі має робити, да? Ну, це хтось має робити. Добре, УКФ. Я ж не кажу, зробіть в УКФ і конкурс на мовні відібрали курси. Відібрали гроші всі, нема за що. Так от, я ж кажу, це злочин, тому що відібрали гроші і все, нема фінансування. А фінансування має бути. У вас був хороший універсальний інструмент фінансування. Гранти УКФ, державні гранти. Організуйте і в кожному місті пробашляйте мовні курси ефективні. Що це так? Треба було сильно багато думати. Думаю, як пальці скрутить. От, вибачте, ми зайняті, ми крутимо пальці. До річниці радянської окупації Чехословаччини в 68-му році чехи переказали на підтримку Збройних сил України близько 1 мільйона доларів. Це в них відбувся такий спонтанний флешмоб. І от в ході цього флешмобу місцеві жителі перерахували на користь української армії по 1968 крон. Символічна така цифра. Красиво. У підсумку у флешмобі взяли участь 14 тисяч осіб і, власне, от 1 мільйон доларів в еквіваленті вони перерахували на адресу Збройних сил, да? На реквізити Збройних сил України. А це дуже важливий момент, тому що чехи от в нашому протистоянні з Росією все ж таки якось, знаєш, свою ідентифікацію і те, що вони пройшли, вони не забули. І якось швидко вгорці. На відміну від Угорщини. От угорці по 1956 не перерахували. А ці перерахували 68. Там же ж как бы, теж така недавня була агресія зовсім. Ну, все. Ну, історична пам'ять досить короткий час має, так. Ну, що значить, там справа в тому, що чехи це взагалі дуже цікавий народ. Знаєш, от між війнами, між Першою і Другою світовою, в усіх країнах, які утворилися після розпаду імперії, були диктатури, крім двох країн, там, де збереглися демократії, Чехія і Фінляндія. Причому Чехія, це ж вона щойно під асиміляцією австрійської вирвалася, там цих молодих чехів, так званих, ну, не молода, як вони там називалися, забувся, може і молода. Так от їх же там по пальцях рахували, там, ну, якщо цього Швейка почитати, то там ця мовна ситуація описана досить точно. І при всьому тому, Чехословаччина стала національною демократією, там не було перевороту, як в Польщі, та? Там не було диктатур, як в Італії, наприклад, національна диктатура, тут таки в Іспанії національна диктатура так-таки виникла. А от Чехія якось, Чехословаччина на той момент залишилася демократичною. За що, до речі, і першою зажрали. Там дуже цікаво, що першою зжерли Чехію, і намагалися зжерти Фінляндію. Перші, тобто демократії перші попали під удар цих автократій європейських, власне, Німеччини і Радянського Союзу. Це теж, до речі, показово. Всі думають, що демократії слабкі. Ну і наостанок хотілося б зачепити тему. От в марафоні «Єдиних новин» покажуть благодійний концерт «Вечірнього кварталу», який присвячений Дню Незалежності України. От, власне, обалдеть. Це відбудеться завтра. Так, ну я
Не знаю, з якого боку це коментувати. Це добра новина чи погана? Це новина. Ну, квартал, очевидь, для країни це, знакова, як мінімум, важлива історія, тому що президент вийшов з кварталу, розумієш? А сам він на сцену вийде зараз? Буде він виступати? Анонсовано? Та він кожен день виступає. Ні, в кварталі. От. А, в кварталі. Смішить. Розсмішить смішного, це ж їхнє гасло. От хай він вийде тоді, да, тоді це хороша новина. Якщо вони... Ні, ну це дуже все, скажімо так, викликає питання, тому що якість гумору, який вони видають, це далеко не філармонія. Тобто гумор досить... Філармонії гумерять хіба? Ні, філармонія — це якість, ну, класичного такого от мистецтва. От. Справа в тому, що це не філармонія гумору, от так скажу. Це не філармонійний гумор, це... Я би порівняв з я розумію, до чого ти хилиш, я би порівняв з якістю гумору, то там британський гумор, вишуканий, там на певному щаблі. Літературний, да, а цей стендаповський — ні. Зараз просто в гуморі така є тенденція, що він ділиться на літературний і, ну, власне, писаний гумор і зафіксований, точніше так. І, ну, вуличний, або стендаповський, або як воно називається. Тобто, який насправді ти на нього подивишся, він і гумор, взагалі він не гумор, так чесно сказати. Тому що там ситуативні, якісь досить примітивні історії, і ти так думаєш, от це стендапер, от тут треба сміятися. Де? Тому, ну, воно не є мистецтвом гумору як таким взагалі. Воно є якимось новим таким втиканням. Ну, якби людина розповідає щось. Коротше кажучи, концерт кварталу до Дня Незалежності. Це добре чи погано? Коротко. Кварталу, я думаю, добре. Так? Да, я думаю, вони отримують гонорари нормальні. Тобто, ну, ні, благодійні. Можливо, безкоштовно. Ну, а може спонсор є? Я про це не думав, обіцяю подумати вже в наступних програмах. Такою була сьогодні картина дня. Дмитро Капранов, письменник, видавець, асистував мені сьогодні в цій програмі. Дякую за те, що дивилися. До завтра на цьому ж місці, в той же час. Обов'язково побачимось.